на камері не видно. Ну, як рівно показує. Це так риби хочеться. Пригодна фраку. Рижову вже захотілося. Заїжджаємо з Гузиря на греблю. Дорога Жигулями можна їхати. Поїдемо далі туди? Як скажеш. Є спосіб. Рибаки вийдуть. За Віктором Григоровичем можна йти сміло. Татарська, я вже намікаю. Ну тут можна паркуватися. Вон карась. Сюди можна йти. Отличний. Монстр. Отличний. Хороший. Хороший. Стой, сидя, я тебе запутався. Хороший. Місто вибрали удачно. Рибка та боковий кивок. О, розмочив. Пучка в'язом. Зацепляємо мотилька обережно і туди його опускаємо в луночку, так, дивимося, як буде це діло происходить дальше. Підкидаємо і чекаємо. Підкидаємо. Бляха-муха. Було клювання. Зацепився за гілочку. Кудочка так ниряла, поняв, один кончик. Тю, блядь, тільки що дивився, була ж. Отак я підходжу, а вона в лунків нирнула. Та я бачив. Я бачив. Ось таке саме. Тянуло, щось затянуло. Ух, клювання було гарне.
повторила. Повторила, друзі, повторила. Тихо. Тихо. Тихо, це хороша рибина. О! Це вже вона. Оце вже рибинка. Повторила і за другим клюванням ухватила. Це такий клюнув маленький крокодил. Не дуже вже він і маленький. І клюнув на нордик. Хороша рибина. Отлично. Отлично. Рибалим далі. Ух ти, є скільки клювання. Єсть. Ні. Єсть щучення. Та підожди ти. Сильна. Рибина сильна. О! Ой, де ти взялося? Та отдай. Біжи, підростай, щученя. Хто ти, воїн? Наловив риби? Крапаль. Наловив риби? Слегка. А ну покажи. Не покажу. Чого? Не влазив в пакет. Стидно показати? Так.